Перед виборами політики пропонують свої моделі правління та та розвитку країни. Наприклад, Юлія Тимошенко вона хоче запровадити посаду канцлера, Так а ви в свою чергу пропонуєте ліквідувати посаду прем'єра і зосередити усі контрольні функції у президента. А як людям зрозуміти, яка модель краще? Це дуже просто вийдіть із студії, зупиніть 10 людей і спитайте, що таке канцлер, і вам 10 з 10 скажуть, що це за чорт з рогами. Нам не треба канцлер. Моя колега Тимошенко пропонує парламент Республіку і канцлера. Ви довірите свою дитину цьому гнилому болоту парламентському, Де, там не вкрасти, не покараулити. а оставити дитину завтра не найдете. Десь продадуть, як землю продають, як людей продають і так далі. Тому я вважаю, що Україні треба тверда президентська вертикаль. Я пропоную, коли я буду президентом, я взагалі ліквідую посаду прем'єр-міністра за прикладом американської моделі. Подивіться, найпотужніша країна світу Америка. Там президент, глава виконавчої влади, але парламент із сильними контрольними повноваженнями. Я пропоную в Україні зробити те саме. У нас сьогодні прем'єр чи канцлер, як його назвіть. Прем'єр, президент, парламент, як Лебі Дракищука між собою займаються перетягуванням канату і мільярди тратим на їхнє утримання. У мене дуже чіткі зміни до конституції президент очолює виконавчу гілку влади, очолює уряд, скорочення чисельності уряду до 15 міністерств, а не 20 як сьогодні, щемось, скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 200 а не 450 як сьогодні, наведення порядку в Україні. Як президент я матиму наймаксимальніші повноваження для того, щоб відбудувати країну, об'єднати її, припинити хаос, припинити бардак. Люди повинні знати кого питати. от сьогодні кажуть канцлер Парламентська республіка, з кого ви спитаєте 450 дармоїдів за мінусом депутатів від радикальної партії, які не ходять на роботу, які ні в середу, ні в п'ятницю не мав парламенті. Ви з них спитаєте. Що ви з них спитаєте? Як вони тьолками на багамах чи на канарах сидять? Тому має бути керівник держави, з якого людина повинна знати. Він іде на вибори, вони за нього голосують, знають з нього і питають. А коли... він відповідальний абсолютно за... правильно. А коли вони сьогодні один на одного кивають, і ніхто ні за що не відповідає, космічні зарплати отримують. на пенсіонерів кажуть 300-500 гривень, немає щоб додати. На роботях кажуть, немає можливості підняти зарплату, а мільярди на себе тратять і спитати немає з кого. Я пропоную президента, ляшка, з якого можна буде спитати, але при цьому абсолютно чітка залізна вертикаль влади, тому що в хаосі неможливо економічного зростання, неможливо добробуту людей, коли хаос, бардак і розвал країни для економічного зростання. В першу чергу треба політичний, на стабілізація, наведення порядку, залізна дисципліна, залізний порядок, закон для всіх, а не плутай демократії з анархії. Кожне битло лізе через забор, розказує, що він, значить, щось там контролює. Хоч контролювати так. Дотримуйся закону. Коли нам говорять про боротьбу з корупцією, що таке боротьба з корупцією? Це в першу чергу подолання бідності. Я звільню всіх до одного суддів і прокурорів. Дам можливість людям обирати суддів і прокурорів як депутатів, щоб не призначали десь там у кабінетах за хабарі, а щоб люди на прямих виборах обирали. Оце і є боротьба з корупцією. Економічне зростання головне це наведення політичної стабільності, порядку, тому що ні один інвестор не прийде, не інвестуватиме, не вкладатиме гроші, а значить, українці нема. Тимур роботи і зарплати, коли тут буде хаос. Тому замість хаосу законний порядок, дисципліна, залізна вертикаль, і як наслідок економічне зростання. І ключове це відновлення миру. Тому що, коли слабка країна, ми ніколи не відновимо мир в країні, тому що ми слабкі. Слабкі це завжди приречений на поразку. Для того, щоб перемагати, для того щоб відновити мир і повернути території, треба бути сильними. А наша сила це відновлення економіки, відновлення порядку, відновлення нашої країни і заставитись. Себе поважати. Ось сьогодні в Лукашенка, сусід наша, Білорусія, я йому телеграму відправив вітально, да? Сьогодні йому 64 роки. Хто б що про нього не казав, але в Білорусі порядок. От я такий же порядок наведу в Україні, тому що без порядку не буде України. Ще одне цікаве питання. Останнім часом ви часто зустрічалися з селянами та фермерами. Що сьогодні потрібно, щоб повернути Україні статус європейської житниці? По-перше, не останнім часом я зустрічаюся з селянами, а все життя, тому що я виріс, і В мене перший запис трудовій, скотник колгоспу прогрес, село Лизівка, Білокуракінського району Варшалорадської області. Як кажуть, я вийшов із села, але село не вийшло з мене. Село в моїй душі, в моєму серці. Я точно знаю, що коли у селі не буде корови, не буде робоче місця, то Буде й України. Що треба зробити? Припинити торгувати сировиною. Ми добиваємося, щоб не торгували зерном, а торгували готовою продукцією. Ми добиваємося змін до конституції, щоб визнати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Треба переробляти щоб... тут. абсолютно правильно. Болі того ставку робити на фермерів, на одноосібників, на селян, а не на транснаціональні корпорації чи латифундії. Тому що для них головне це технічні культури. Вони виснажують землю, вони сіють соняшник. Сою, рапс, їм до лампочки, тварини свої робочі місця і соціальна сфера. Їм, у них офіси по закордонах, а вони тут обробляють землю. А я добиваю, щоб податки платили там, де обробляють землю. Щоб платили свій внесок на соціальну сферу, щоб на один гектар орендованої землі корова одна в обов'язковому порядку, і плюс державні дотації, державна підтримка.